сьогодні перевіряємо на чуйність водіїв таксі за легендою. Мені стає дуже погано. Чи згодяться водії підвести мене до лікарні, але без грошей? Перевіримо. Извините, пожалуйста, а вы не довезете без денег до 4-й больницы? Перший водій і перша відмова. Сподіваємося, так буде не постійно. Змінюємо місце і пробуємо ще. Стали свободні? Ні? А ви б не могли безплатно до 4-ї больниці довести без денег? Мене. У мене живот болить, там жінському консультацію. Так. І що, ви б повезли? Повезете? Вас повезло. А? Ну, хорошо. Я приємно здивована. Извините, пожалуйста, а ви не поможете, не відвезете без денег в 4-й больниці? Водій сказав, що не його черга, і відправив до сусіда. Йдемо. А цей таксіст настільки був збентежений, що навіть нічого не міг сказати, просто розвів руками. А ні, все щось сказав, але ми вже не почуємо. Все ще сподіваюсь на допомогу. А? Могли б відвезти, так? Да? В смысле? Ну, без денег, не отвезете? Без денег я не работаю, извините, я... А вслед сказали, что я дуже хитра. Без денег не отвезете? Да нет у меня на бензин. Я сам. Поняла, ладно. Сижу, кукурекаю такой. Что делаете, кукурекаете? Кукурекаю. Я сейчас тоже за кукурекаю. Вот так, кожен займається своїм. Здравствуйте, извините, пожалуйста, вы бы не могли помочь бесплатно до больницы довести, до 4-й? У меня просто нету денег. Оце так, погодився. Поки ми їхали, водій розпитував, що ж це я одна. Пропонував телефон подзвонити мамі і дуже за мене хвилювався. А я навіть не спитала його ім'я. Проте дуже вдячна. Що ж, всі люди, але всі різні. Семеро водіїв і лише двоє погодилися безкоштовно підвести до лікарні. Що ж, сьогодні перемогли гроші.